Це новобудова у Луцьку, де з 6-го поверха випав чоловік. Трапилося це майже о 23-й годині 20 січня на вулиці Конякіна. Мешканка будинку Тетяна, яка свого прізвища не назвала, не на камеру розповіла. Ну, я просто почула звук, дзвонила до голови ОСББ, вона вийшла, вже дзвонила швидкою поліцію. Бригада медиків констатувала смерть чоловіка, розповів директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль. На місці прибула слідчо-оперативна група. Провідна інспекторка сектору комунікації Нацполіції Волині Марина Балдич каже, поліція встановлює усі обставини події. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Ймовірно, все ж таки це нещасний випадок. Соціальний стан військового задовільний. 20-го року отримав квартиру як учасник бойових дій, половину вартості якої оплатили з міського бюджету, одружений. Під час трагедії дружина знаходилась на бойовому чергуванні. Декілька тижнів тому він повернувся з відрядження, де виконував обов'язки з доставки матеріальних засобів одному із угруповань сил оборони.